Доброго ранку. Сьогодні познайомимо вас із черкащанкою Катериною Яременко, яка створює маски. Які матеріали використовує? Скільки часу потрібно? Та чи зможемо ми опанувати цю майстерність після перегляду такого невеличкого майстер-класу? Дізнаємося просто зараз. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Катерино. Тож розкажіть взагалі, як розпочалося таке захоплення? Ну, якось з дитинства рукоділлям полюбляла займатися. Ну, якщо це в юному віці, то більше було захоплення по простеньким, якісь аплікації, робота з папером, орігамі, як ото кораблики робити, літачки. Але більш в дорослому віці захотілося щось спробувати складніше робити і захопилась паперкрафтом. А хто вас навчив цьому? Чи, можливо, десь побачили цю техніку? Ну, багато було в школі, в бібліотеці книжок по рукоділлю, там щось піддивилася. Потім, як з'явився комп'ютер, інтернет, можна познаходити дуже багато в інтернеті. Тобто... А хто саме, чи підтримує, не хто, хто навчив, ви вже сказали, а чи підтримує сім'я таке захоплення, як взагалі, можливо, долучаються до цього? Долучатись не долучається, але їм приємно. Ну, дитина займається творчістю. Можливо, тато чи мама любили так щось з папером складати, і це вам передалося в спадок? Тато малювати любить, мама теж вишиває. Ну, творчі люди. Мені це подобається, можливо, від них це трошки мені передалося. А саме з яких матеріалів можна створювати маски? Ви використовуєте один матеріал, чи, можливо, вже навчилися комбінувати? Я пробую комбінувати, але спочатку це папір. Звичайно, дуже класно, якщо це плотність, вибачте, не знаю українською, міцність бумаги, вона добра. Тобто, наприклад, це папір для креслення, він є цупкий. Тому що звичайний офісний, він не дуже підходить для цієї справи. Угу. Ось це я принесла, тут є заготовки, то тут папір досить міцний. І якщо буде маска, вона буде більш витривалою. Якщо ми візьмемо звичайний, то маска може не вийти, так, або навіть зім'ятися і до кінця не склеїтися, так розумію. Так. А розкажіть взагалі, скільки часу потрібно, щоб створити одну таку маску? Ну, якщо взяти прості схемки для складання масок, то можна за годинки 2-3 зробити. Отак, якщо сісти, включити якийсь фільм цікавий і в процесі робити. Але є дуже складні форми, тобто навіть на всю голову, який обхватує і потилицю, то там потрібно декілька днів навіть над ним працювати. Але, звичайно, після виготовлення моделі можна її укріпляти там клеєм, як знаєте, то пап'ємаше, декілька слоїв паперу, і воно буде міцне і надовго. Надовго це наскільки десь приблизно? Я перепрошую, Тані. Надовго це. Дивлячись по тому, як ставитися до виробу, тобто. Ну, якщо це дитина, буде, так. Якщо дитина, то на Новий рік можна, там, на що, на Хеллоуін роблять маски чи на якісь там, надовго. А чи пам'ятаєш свою найпершу маску? Що це було і скільки часу знадобилося, аби створити? Ой, я зразу трошки необ'єктивно оцінила свої можливості і взяла дуже важку модель, і я її робила декілька місяців, вже хотіла закинути цю справу, це було, здається, в 9 класі. Але вже як зробили, і думаю, мені потрібно з початкових етапів брати. Це був шолом. Він ще й досі десь у мене лежить. Трошки корявенький, але потрібно починати з більш простих. Як потім уже удосконалювала свою майстерність? Це потрібно постійно тренуватися? Чи, можливо, є якась схема, за якою працювати, і от ця майстерність буде удосконалюватися з кожним разом? Ну, я б не сказала, що я тренуюсь, це просто хобі, і я постійно ним займаюся. Ну, воно вдосконалюється з часом. Є багато відео, багато є форумів паперкрафтерів. Тобто є люди, які навіть створюють із паперу, укріпляють або беруть матеріали, ви питали за матеріали, якісь синтетичні, чи дерево, фанерки, якісь там вони складніше. Або якщо людина працює з металом, вона може навпаки з металу робити. А як взагалі реагує твоє оточення, друзі, близькі? Ну, близькі, ми вже говорили про сім'ю. Mm. Як друзі, вони, можливо, хочуть долучатися до цього, чи, можливо, якось навчи нас, будь ласка. В гуртожитку, в мене дві сусідки, то вони вже звикли, коли приходять, в мене на ліжку багато це шматочків паперу, вони кажуть, я як хом'ячок, а то сижу. Ну, цікавляться. Деякі люди, подруги пробували робити.
Хтось замовляє собі на якісь свята маски, є замовляють квеструми потрошку. А я бачу, що є маленькі макети, але я так розумію, є і більше. От так. Яка максимальна, можливо, який максимальний розмір був виробу, який ти робила, а який мінімальний? Максимальний — це в мене друг попросив зробити обладунки, але це не обладунки, а окремі частини, тобто шолом, наплічники, на рукавники, здається, називаються, і на коліна. Тобто там просто дуже багато деталей, але це як один проект. То досить довго. А найменший це було яблучко, таке невеличке. І воно найлегше. А скажи, трішечки можеш розказати саме, які етапи створення виробу? Можна в інтернеті знаходити розгортки. Це як викрійки, як, наприклад, швачка для одягу шукає викрійки або сама малює. А в інтернеті можна знаходити також викрійки для масок. Вони з певними пунктирами і цифрами для склейки, так, для зручності. Тобто, я так розумію, якщо є цифри, то потрібно цифра до цифри склеювати? Так. Якщо, може, в дитинстві елементарні були також вирізалки, як то кажуть, для орігамі, це трошки складніша версія. Тут є два види пунктирів, є рисочка-крапочка, вони, наприклад, згинаються в одну сторону, щоб був рельєф, вгине і вигине. А пунктир звичайний – це згинається ось так. Так. Я так розумію, що ти вивчала цю тему дуже детально, так? Там звичайне правило, декілька пунктів, тобто як згинати і оці хвостики невеличкі, цифра до цифри склеювати. І воно виходить дуже добре. І потім? Склеювати ці всі матеріали, дивитися. Але в деяких програмах, є спеціальні програми для паперкрафту, можна робити розміри, підбирати. Тобто можна зробити цю масочку для дитини, можна зробити більші маски, є величезні на стіни роблять. Тобто підбирають розміри і вже роздруковують не на А4, а на ватманах якихось певних. Угу. Тобто це якщо, ну, є куди розвиватися, я скажу. От, до речі, ти говорила, що є вже заготовки такі, коли вже ти можеш просто скачати, я так розумію, і робити. А от сама пробувала малювати? Це дуже складний процес. Я цікавилась також цим, щоб можна було робити якісь авторські розробки. Адже ціни можна, наприклад, якщо ти його зробив, ти можеш його продати. А от в такому вигляді, як просто звичайна роздруківка, не можна якось розпространяти, тому що це авторські права. Але щоб робити авторські розгортки, це потрібно розумітись на 3D-моделюванні. Я поки ще далека до цього, але, можливо, на майбутнє буду в цьому так розвиватися. А от пробувала, можливо, вже робити якісь майстер-класи, не лише для знайомих, а, можливо, і для черкащан, аби долучити їх до цього процесу? Так, перший майстер-клас якраз був в Черкасах на книжковий фестиваль, мене запросила Галя Мазур, ваша колега. Для діток дуже важко було з маленькими працювати, там по років 6-7 їм було. Але я вибрала простенькі такі заготовочки, там котики, собачки, то їм сподобалося. Це 3 години зайняло, ну, діти прийшли з від мене пішли з поробками і з гарним настроєм. І також мене знайома запропонувала провести майстер-клас. Він з психологічним таким направленням, тобто діти робили вироби, і вона їх аналізувала. То там дітки старші, 7-8 років, і вони робили маску котика, то їм сподобалось. А от з дорослими доводилося працювати? Можливо, з ними було б легше, або навіть таке зацікавлення було більше? Я думаю, з дорослими було б легше, бо в них моторика рук краще розвинена, і колись цікаво було б працювати. Але паперкрафт – це не аплікація для маленьких, це якраз для старших буде цікавіше. Чи в майбутньому плануєш розвивати це якось в Черкасах більш таке детальніше або, можливо, щось створювати? Не знаю, було б цікаво. Ну, я більш люблю займатися, якщо когось вчити. Звичайно, є педагогічна освіта, зараз якраз навчаюся. Можливо, окрім от ти кажеш, я зачеплюся за слово, що ти зараз якраз навчаєшся. Як взагалі, знаючи просто процес навчання, знаючи студентське от життя, як ти знаходиш час для цього? І ну це ж треба мати настільки велике бажання, щоб виділяти для цього визначений час і працювати в цьому плані. Це як антистрес. Є люди розслабляються якось там, чи фільми дивляться. Тим паче це можна совміщати.
із фільмом, серіалом або просто спілкування з друзями. А на уроці викладачі дозволяють, наприклад, коли йде там лекція, ти можеш і слухати, і щось робити руками? Чи до цього? Так, чи ще я ще не додумала. До такої свободи ще? Так, я ще не, да. А ще ти говориш, що це як такий антистрес певний. Так. Чи дійсно він допомагає тобі заспокоїтися в таких дуже стресових ситуаціях? Чи навпаки потрібно до цієї справи підходити з настроєм? А це залежить, напевно, від людини. Бо я знайомі запропонувала, якщо в неї був поганий настрій чи депресія, там, а в неї навпаки була роздратованість від цього. Вона нічого не виходить, тягнеться, тереветься. Може, в мене більше посидючості, і мені воно позитивно на мене впливає. А ти вже почала робити якісь контури, ти можеш продовжити для того, аби там трішки зрозуміти, як же доєднувати ці частини один до одного і в ході розповідати, от, що потрібно, за чим робити. Ну, я обираю за допомогою лінійки згинати, тому що руками воно получиться не досить рівні лінії. А якщо за допомогою металевої лінійки, вона тоненька, і класти рівно під контури. І воно досить неважка справа, це можна за день навчитися, потім на автоматі получаються рухи. Для маленьких дітей, звичайно, це складніше. Я пробувала працювати. Спочатку я трошки розстроїлась, тому що деякі маленькі починали плакати. У мене не виходить, я не буду, хай мама допоможе. Але це досить цікаво. Потім все ж таки цікавість брала верх і вони доводили справу. Коли вони вже бачать, що якісь форми вирісовуються, там десь там очки, вушка, вони такі, о, вже виходить котик і вже більше ентузіазму до цього. Ось тут є, наприклад, цифра 19 і 19 і такий хвостик. Ми сюди можемо нанести клей. І склеїти дві частини, і вже вийде така певна форма. Є дуже багато видів масок, можна зробити лише 2D-маска. Тобто вона буде рівненька, просто там надруковане чиєсь обличчя там, тієї самої тваринки якоїсь. А це більш 3D-маски, вони повторяють контури або обличчя, або певної форми, яку вам потрібна. А після того, як ти все склеїла, що далі йде? Бо в нас вже... Так, потрібно можна ниточку прив'язати, розмалювати. Краще там є певні ґрунтівки, чи як воно у балончиках, ним можна покрити маску, лаком покрити, фарбою. І там можна фантазії, політ великий. Тобто, вже бачите, що форма така. Певна, це буде на лоб. Це певна така масочка. Ось ця частина це вже ніс. Вона приклеюється. І це буде якраз форма людини. І це нижнє підборіддя. Да, дуже дякуємо тобі, Катерино, за такий от цікавий, на мою думку, за майстер-клас. Так, бажаємо тобі натхнення створювати от такі гарні вироби.